Вітаю вас. На продаж маємо ексклюзивний Touareg. Ексклюзивність його полягає в тому, що у нас тут фактично максимальна комплектація. Власник не замовив всього дві опції. Це задній клімат і фаркоп. А так є все, що може бути. 3 літри бензин, поворотня задня вісь, матрична фара, сама паркується, дотяжки. Ну коротше, все, що може бути. Крім двох опцій, тут є повна історія обслуговування у офіційного дилера. Так виглядає ззовні. Красиві диски. Звичайно ж, на пневмо. Airline. Панорама. Зараз дійдемо до салону, покажу. Є нічне бачення, що дуже зручно в темну пору доби. Автомобіль бачить людей, вам сигналізує, у випадку чого сам гальмує. Тут от спереду стоїть наш радар. Фара максимальна. Бампер в ідеальному стані. Капот у нас в плівці. Крила в плівці. Стійки. Стійки, схоже, теж в плівці. Зараз будемо міряти, точно покажу. Лобове скло ціле, воно з підігрівом, воно за термальним покриттям. У нас камери 360, безключовий доступ, дотяжки. Гума Bridgestone. Багажник відкривається махом ноги. Давайте зробимо заміри фарби. Почнемо з капоту. Нагадаю, що капот у нас в плівці, тому показники будуть товщі на товщину плівки. Крила в плівці. Двері вже без плівки. Стійки в плівці. Дах зверху в плівці. Ось тут вона закінчується. В принципі, це ось видно. Далі без плівки. І тут закінчується плівка на стійці. Тут нема плівки, тут є плівка. Йдемо далі. Автомобіль без підготовок. Скажу відверто, він зараз навіть не помитий, але вигляд має дуже гарний. Якщо його помити, почистити, то взагалі буде як новий. Тут знизу теж плівка. Тут нема, тут є. Ось межа. Ну і давайте зразу покажу салон. У нас є ambient підсвітка, підігрів задніх сидінь. Такий от airline салон двокольоровий, чорна стеля, панорама, музика, є дотяжки, безключовий доступ на усіх чотирьох дверях. Тут аналогічно от межа з плівкою. Це у нас 20-й рік, але модельний рік 21-й, уже з новим кермом. З новими мізками, є сліпі зони, пам'ять, музика Dynaudio, є масаж, сидіння максимальні. Давайте обійдемо кузов, потім сядемо на місце водія. Значить, у нас був єдиний елемент підфарбований, і то не повністю, це багажник. Отут було невеличке пошкодження в цьому місці. Тому його на дилері пофарбували. Як бачите, ага, мабуть, все ж таки отут. Ось, в цьому місці. Тут просто мінімальний напил, а зверху фарба рідна. Багажник відчиняється махом ноги. Багажник не відчиняю, бо там особисті речі власника.
все, більш нічого не фарбовано. Тільки шматочок на кришці багажника. Це крило в плівці. І стійка в плівці ось по цю межу. Тут без плівки, тут в плівці. Тут в плівці, тут без плівки. Запах в автомобілі приємний. Тут аналогічно без плівки, з плівкою. Задня вісь у нас поворотна, що дуже зручно. Всі дотяжки працюють. Комфортна посадка і для водія, і для пасажира. Пам'ять і для водія, і для пасажира. Ви звернули увагу, я двері відчинив, сидіння від'їхало назад. Тут без плівочки, тут з плівочкою. Красива підсвітка по салону. Великі екрани. Зараз сядемо на місце водія, подивимось на них уважніше. Чорні дзеркала. Давайте ще заглянемо під капот. В бампері сіточка, верніше в решітці бампера. Лобове скло, я, здається, вже показував. Заглянемо під капот. Під капотом ніхто нічого не мив, ніхто нічого не чистив. Бірочка про останнє ТО. Шостий місяць 24-го року, 94 тисячі пробігу. Ніякі болти ніде не крутилися. Все повністю в оригіналі. Аналогічно і з цього боку. Так, і запрошую вас в салон. Сидіння водія без зауважень. Шкіра без зауважень. Не потерто, не потріскано. Кермо не витерте, воно нового зразка, воно сенсорне. Запустимо двигун. CarPlay є, Android Auto, навігації, нічне бачення, камери 360, все тут є. І що дуже зручно, бачите, задня камера, вона крім того, що траєкторію малює, вона ще й сама по собі повертається фізично. Так, стосовно 102 тисячі у нас пробіг на сьогодні. Давайте подивимося показники руху від заправки за тривалий час. 12,8 середньою швидкістю 31 км. Тобто міська витрата в нього 12,8 на потужному бензиновому двигуні. А, ну і є проєкція, до речі, забув показати. Ну, як я казав, є все. Отакий чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся, набирайте, можливі будь-які перевірки. Він уміє сам паркуватися. Пневма піднімається, опускається, музика грає якісно. Коротше, все тут класно. Хтось буде задоволений. Все, на зв'язку. Пока.